Злодії зазвичай дуже кропітко підбирають об'єкти, які вони захочуть в подальшому обікрасти. Рівень розкриття таких злочинів і подальшому покарання злочинців знаходиться приблизно на рівні 70%. Якщо люди вкладаються в створення свого безпечного простору, це сприяє тому, що ризик бути викритим для злочинців стає вищим. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук. Я маю 15-річний досвід роботи в органах прокуратури і розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців. Я знаю зсередини проблеми та недоліки роботи правоохоронної системи і маю візію побудови справедливої системи правопорядку. Тож про це все хочу з вами відверто поговорити. Залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива, навіть якщо вона не співпадає з моєю. Останнім часом в Україні збільшується кількість крадіжок, яка здійснюється крадіями з квартир. І, наприклад, за 2023 рік таких крадіжок відбулося вже 3650, з яких тільки 2500 з обвинувальними актами було направлено потім до суду. Тобто рівень розкриття таких злочинів і подальшому покарання злочинців знаходиться приблизно на рівні 70%. Звісно, що активні бойові дії та в цілому війна, яка відбувається наразі в Україні, сприяє таким злочинцям у проведенні їхнього там злочинного промислу. І звісно, що дуже багато людей, хто повиїжджав за кордон, хто тимчасово виїхав за кордон, хто перемістився з одного міста до своїх родичів в інше, залишають свої квартири без нагляду. І, відповідно, для злочинців це є таким самим підвищеним шансом і можливостями для того, щоб здійснювати більше крадіжок або обчищати там більше квартир в тому місті, де вони працюють. Варто розуміти, що злодії зазвичай дуже кропітко підбирають об'єкти, які вони захочуть в подальшому обікрасти. І відповідно залучають декілька людей або декілька груп людей для моніторингу саме тих об'єктів, які вони хочуть пограбувати. Ми кажемо про те, що вони розставляють зазвичай певні мітки. Мітки можуть бути в форматі, наприклад, залишення якихось там сірників в дверях, або волосинок в дверях, які при відкритті можуть впасти. І, відповідно, коли злодій розуміє, куди він її вставляв, зазвичай в одному там самому місці, то він зрозуміє, чи були мешканці в квартирі там за якийсь проміжок часу, чи ніхто не повертався. Так само вони можуть, наприклад, якщо є навісні замки, то брати, накладати на них харчову плівку і дивитися, чи запихався ключ в такий замок і розуміти, чи приїжджали хазяєва, дивились вони за будинком, там складом або гаражем якимось, або своєю квартирою. І, відповідно, вони такі речі постійно відслідковують і моніторять. Але також треба і варто розуміти, що крадії можуть просто системно дивитися за всіма квартирами, які є в під'їзді, наприклад, та, або в багатоквартирному будинку. Або вони мають взагалі цілеспрямований план і розуміють, що в когось конкретного є там наразі велика сума грошей, яка отримана була там від продажу машини або якоїсь нерухомості, або просто, що люди зараз заробили якісь гроші, і вони, можливо, тримають їх вдома. Це такі, так звана наводка. Та? І крадії тоді більш прискіпливі, що починають дивитися, яким чином і коли саме вони можуть увірвати цю квартиру і викрасти дорогоцінне і вартісне майно. Тому для захисту від квартирних крадіїв дуже важливо, щоб сусіди мали між собою дуже добре спілкування, тому що коли люди бачать якусь підозрілу особу у собі в під'їзді,
про яку вони не знають, яку вони раніше не бачили, це ж викликає певну насторогу. І можуть запитати, а ви там з якої квартири, або ви до кого, а потім вже там в чаті домового будинку запитати, чи дійсно така людина приходила до когось у гості, або ні. І чи, ну, якщо це не підтверджує така інформація, то можна також викликати працівників поліції для з'ясування, що це за особа. Відповідно, коли злодії стикаються з тим, що відносно них дуже пильно і прискіпливо ставляться сусіди, то вони менше хочуть до таких будинків вриватися або на цій території там робити свої оборудки. Мабуть, найважливішим і найефективнішим способом захисту все ж таки залишається поки що сигналізація, яка у разі проникнення до квартири буде сигналізувати охороні, державні або приватні, про те, що зламана квартира, і відповідно наряд охорони під'їде і буде вже шукати цього там злодія або крадія, який незаконно хотів увірватися до квартири. Дуже популярним засобом збереження свого майна та захисту своєї квартири наразі стає встановлення камер відеоспостереження, як у під'їздах, так і всередині квартири. І відповідно, коли злодії бачать, що будинок облаштований багатьма камерами, які фіксують і місце входу, і переміщення людини по поверхах, і також само, що відходи цієї людини з будинку на прилеглій території, чи там для, де місця парковки, то крадії так само, ну, все менше і менше зважують на те, щоб працювати, да, умовно, в таких будинках і квартирах, бо це підвищує шанси того, що їх спіймають, арештують і посадять до в'язниці. Дуже добре, що багато міських територіальних громад зараз запроваджують і вже ефективно використовують систему безпечного міста, там, де так само встановлюють камери відеоспостереження на дорогах, і умовно можна завдяки цьому відслідковувати злочинці, які приїжджали на якихось автомобілях, куди вони потім прямують, яким транспортом вони користуються. Бо зазвичай там викрасти з квартири дорогоцінний товар, або якщо це ще навіть обладнання, то його треба кудись складати і на чомусь перевозити, да? Або приїжджати на так звану роботу теж на якомусь транспорті. Тому використання систем безпечного місця так само допомагає працівникам правоохоронних органів швидше ідентифікувати злочинців і швидше зрозуміти, де вони зараз знаходяться. Але зрозуміло, що камери відеоспостереження, сигналізації – це дороговартісні предмети для захисту своєї квартири. І, відповідно, деякі люди не можуть себе убезпечити цими речами. Але встановити гарні, якісні замки, встановити якісні двері, подумати над тим, щоб обов'язково були решітки на вікнах, на нижніх поверхах або на тих поверхах, які близько до криші. Це дуже важливо і необхідно, я би прямо сказав, бо злодії завжди відслідковують там навіть по вікнах, чи довго з'являються, не з'являються власники помешкання у цих квартирах. І відповідно, якщо вони довго моніторять і бачать, що нікого немає, то вони можуть просто забратися там через під'їзд або через перший поверх в цю квартиру, обікрасти її, ну, і винести все дорогоцінне набуте майно людьми, які його заробляли протягом всього життя. Якщо вночі ви чуєте, що хтось намагається відкрити ваші двері або вікна, то найкраще, що ви можете зробити, це, по-перше, включити світло, щоб крадії зрозуміли, що в квартирі вже хтось є, і це може їх дуже спугнути. По-друге, швидко вставити ключі в дверний замок, а так само починати набирати в поліцію,
і повідомляти про те, що від вас на вас, можливо, здійснюється крадіжка, тому викликайте наряд поліції. Якщо вже так сталося, що крадії змогли увійти до квартири, в якій ви знаходитесь, і вас побачили, то не намагайтеся чинити опір, якщо ви не маєте для того спеціальної підготовки. Краще віддати належне майно і потім вже викликати працівників поліції, щоб вони переслідували злочинців, аніж намагатися їм протидіяти, якщо ви не маєте до того хисту або фізичної сили, бо здоров'я набагато важливіше, ніж будь-які цінності. І, скоріш за все, ви їх потім повернете, бо ви зможете запам'ятати цих злочинців, описати їх потім працівникам правоохоронних органів і, зрештою, повернути це майно. Якщо ви стали свідком крадіжки або бачите, що відносно там з вашого сусіда здійснили такі заходи, найкраще, що потрібно, це запам'ятати особливі прикмети злочинця, подивитись, чи можливо є якісь татуювання у цієї особи, яка зачіска, колір його волосся, структура, форма тіла і обличчя. Тобто, чим більше ви запам'ятаєте прикмет, тим легше буде потім ідентифікувати таку особу і знайти її, і, ну, в принципі, розшукувати працівникам поліції. Якщо, повернувшися до своєї квартири, ви побачили сліди взлому і можливо, відкриті двері, то перше, що ви маєте розуміти, що крадії зазвичай працюють не один, а їх декілька. Хтось стоїть, по-перше, на так званому шухері, да, і має відслідковувати, чи не повертається власник квартири. А і в даному випадку треба розуміти, що, можливо, ще злочинець знаходиться в цій квартирі. Тому якщо ви маєте ключі, то вартувало би закрити двері цієї квартири, одразу набирати працівників поліції для того, щоб вони швидше виїхали. І пригадати, чи на вході, можливо, коли ви заходили, там стояла якась підозріла особа, яка вас могла теж ідентифікувати та попередити свого напарника про те, що ви заходите до квартири. Звісно, намагайтеся подзвонити до сусідів у двері, щоб вони теж вийшли, були свідками і могли вам допомогти викликати поліцію, якщо ви зараз вже можете почати перебувати там в стані хвилювання. І, відповідно, чекайте приїзду працівників поліції і тільки з ними потім вже заходьте до квартири. Це мінімальний набір того, що потрібно першочергово зробити. Наразі в Україні під час введення воєнного стану за крадіжку передбачається покарання у виді позбавлення волі від 5 до 8 років. А за крадіжку в особливо великих розмірах або вчинених організованою групою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років. Звісно, що такі великі строки позбавлення волі можуть бути сатисфакцією за пережиті моральні страждання та втрачене майно для потерпілих осіб. Але якщо культура добросусідства дуже розвинута в якомусь середовищі, да, людей, які разом проживають, будь це під'їзд, чи багатоквартирний будинок, чи якийсь житловий комплекс, якщо люди вкладаються в створення свого безпечного простору, тобто встановлюють додаткові камери відеоспостереження, встановлюють домофони, встановлюють покращені двері захисту, це все сприяє тому, що ризик бути викритим для злочинців стає вищим. І вони вже дуже добре починають зважати на те, чи працювати, да, в лапках, в таких житлових комплексах, квартирах, і піддатися потім покаранню довготривалому, чи може шукати собі якісь більш легкі варіанти, де вони легше зможуть отримувати свою здобич. Тому чим краще ви облаштуєте свій життєвий простір, чим безпечніше його зробите, тим спокійніше вам буде в ньому жити.